Да, я приехал сюда велосипедом, тому захеканий. Це село Розпісне, Ставищенського району Київської області. А це будівля, колишня будівля. Тут диспансер. Я спробую тут прогулятися. Якщо на мене не нападуть страшні собаки. Тут ми бачимо давні будови, доволі цікаві. Камер. Все зроблено з дерева. А, тут навіть двері відкриті. Ой. Тут навіть собака. І, мабуть, є сторож. Дивно. Ну, власне, ми все побачили. Можна тікати. Ось такий от у нас диспансер.